Зараз, друзі, покажемо, як будемо замінювати масло у вилці Ультрон Т11+. Покажи, як працює вилка на штатному маслі. Дуже вона жорстко б'є по ямах, тому зараз ми розберемо і долиємо густого масла. То злиємо, інше залиємо. Зараз у нас має показатися пружина, після чого ми її виймемо. Перевернемо самокат, зільємо масло, якщо воно там є, і зальємо іншу. Ану, давай. Отак. Ну, щось там є, як бачимо, да? Зважаючи те, що ми його трохи порозливали, я вам скажу, що масла там, ну, може, грам 20. І все. Ось таке масло. По суті, його там немає, і воно ось таке рідесеньке. Ну що ж, масло в самокаті замінили, вже протестили. Як бачимо, їздили, в нас тут дощ трошечки почався. Брали ось таке масло від Shell на розлив. Десь тут в відео я вставлю, як воно називається. Досить така густа трансмісія. І що хочу сказати, що залили 60 грам масла. Брали ось такий шприц. І от сюди в кожне перо по 60 грам масла. І я вам скажу, їде просто тепер супер. По ямах немає такої віддачі, пострибай на ньому. Покажи людям. Вручну так чи так. Немає такої віддачі і реально відчувається, що вилка стала така більш м'якша. Ще доповню, що їздив на самокаті як з сідлом, так і без сідла. Моя вага 85 кг і абсолютно тепер не чути, що воно било. Їде рівно, тихо. Ще єдиний мінус то, що ось ці амортизатори, вони так трохи хляпають. Тому в подальшому я спробую підрегулювати ось цими гайками і потім покажу вам, що з того вийде. В мене просто, друзі, немає слів. Хочеться сказати матюками. Коли купуєш самокат за 50 тисяч, а він порожній. Ось такий. Там не то, що масла немає, там він виглядає, ніби він за 50 гривень. А якщо взяти ось цей, ось подивіться, ще не розбирав, ось та резинка, де вона там має тримати якесь масло, ось її видно, вона просто не закручена так само, та як тут. Я не знаю, якщо навіть її прикрутити, ось цю гуму, чи щось воно дасть, чи буде воно тримати то масло, я не знаю. Спробую зараз його якось розібрати і подивитися, чи там хоча б є якийсь поршень, чи шток, чи щось по типу того. Відкручувати його немає сенсу, пробував я відкрутити, але тут такий люфт вже і зношення металу, що, ну, там масло ніяке й бути не може, а ця гума, що ось тут, вона просто зберігає, щоб не було туди ніякого пилу, бруду не попадало. Амортизатор сам, якийсь він, я не знаю, з якогось сплаву, дуже легесенький, і хочеться би взяти цей амортизатор і запхнути взад тим продавцям, які казали, що тут гідравлічні амортизатори ззаді. От навіщо ви дурите людей, і тепер, щоб купити ось такі амортизатори по розміру, я не знаю, де їх знайти, гідравлічні, треба буде заплатити 2-3 тисячі гривень за усю хрінь. Тому, друзі, напхаю зараз сюди літолу, щоб воно ще трошечки походило, перемалюю всі розміри, і наступна частина вийде ось цього відео, як я вже, напевно, знайду якесь рішення, куплю якісь амортизатори і буду показувати вам, як це все діло зробити. Тому що отут навіть стоять усі втулки, в них також є люфт, і довго воно все це не буде ходити, треба шукати якусь альтернативу. Як завжди, з вами ваш Петрович.